Ну що, як вам такий варіант? Виглядає потужно. Це остання модель. Це з коробочки, саме останнє, повірте. А щодо зуму? 12? Коли то було 12, зараз вже беріть вище, 24-й зум. А як щодо стабілізації нерухомих об'єктів? Тут взагалі не переживайте. З першого разу зафіксуєте, хоч слона, хоч зайчика, повірте. Гаразд. Що потрібно ще докупити? А ще нічого. Коробки дістаємо, встановлюємо, формуємо і вперед. Окей. Але мене все-таки ще турбує вага. Чи не заважкі? По-перше, я вам не забороняю дати потримати в руках. Спробуйте. І вага то не є погано. Чим важче, тим краще і надійніше. Заодно і фізуху підтягнути. Гаразд. Беру. А, то.